Програми академічної мобільності дійсно у нас вони розвинені з різними університетами, і наш факультет завжди підтримує таку можливість десь поїхати за кордон, незважаючи на те, чи це програма на основі наших угод, які підписані з численними світовими університетами, або це програма, яка знайдена самим студентом. Студент має можливість одержати індивідуальний план навчання і спілкуватися з колегами, з викладачами, от через такі системи, виконувати якісь завдання і одержувати свої оцінки. Частину оцінок ми перезараховуємо, але там є таке маленьке «але». Я говорю абсолютно правду, тому що мене слухають ще тут і наші студенти, наскільки я розумію. Але це пов'язано з тим, що є дисципліни обов'язкового блоку, є дисципліни вибіркового блоку. Дисципліни вибіркового блоку ми можемо перезараховувати беззастережно. А що стосується дисциплін обов'язкового блоку, то їх перезарахування відбувається у тому випадку, якщо вони наближені за змістом своїм до тих дисциплін, які є у нас в обов'язковому блоці, і якщо вони мають ту саму або більшу кількість кредитів. Кредит – навчальна така одиниця, яка включає в себе 30 годин. Це загальна по всьому світу одиниця вимірювання кількості часу, витраченого на вивчення дисципліни. І, відповідно, таке перезарахування може відбутися. Ну і у нас зараз от за кордоном перебувають кілька наших студентів, наприклад, Інна Гавінська навчається зараз в Іспанії по міні-семестровій програмі, Дар'я Сидоренко навчається в Варшаві, і Надя Симоненко навчається в Литві. Причому ці у нас ми активно відшукуємо, у нас є дуже гарний відділ міжнародної співпраці, де, до речі, працюють в штаті наші студенти, то вони знаходять також і програми не лише для нас, для всього університету, але наші студенти активно цим користуються, знаходять програми в різних країнах, які відкриває, скажімо, наше Міністерство освіти і науки разом з міністерством інших країн. Ну, наприклад, двічі наші студенти попадали в п'ятірку тих, хто брав участь в програмах у Словаччині, виграли цей конкурс на рівні України і навчалися в Словаччині. Це студентки, одна студентка спеціальності країнознавства і одна студентка спеціальності, я маю на увазі ОПП, міжнародні відносини.